Хмельничанка Віолета разом із донькою 4-річною Євою гуляли у парку імені Михайла Чекмана, коли побачили, що там розпочався «Разом діємо фест». Каже, одразу вирішили доєднатись. Дуже класний захід про те, що про євроінтеграцію, що ми всі разом і теж хочемо вступити в Євросоюз. Дуже класно, що дітей залучають і дорослі можуть почути цікаву інформацію. 7 громадських організацій Хмельниччини, проєкти яких підтримувалися Євросоюзом, взяли участь у «Разом діємо фест», розповів співорганізатор заходу у Хмельницькому Єгор Рибак. Кожна з цих організацій розгорнула локацію. Крім інформативної роботи, також проводять майстер-класи, арт-терапії, роботи психологами або інші активності, які люди безкоштовно можуть підійти, спробувати, відчути, зрозуміти, яка саме підтримка надається Європейським Союзом тут через громадський сектор. Благодійний фонд «Рукада» підготував для дітей дві локації – з аквагримом та картинами з піску. Найкраща інтеграція відбувається з дітей. Як дітки інтегровуються в приймаючу громаду і за ними інтегруються їхні батьки. Після повномасштабного вторгнення 40 великих проєктів за фінансової підтримки Євросоюзу впроваджуються на Хмельниччині, розповідає Єгор Рибак. Захід націлений, в першу чергу, про інформування населення, про безпрецедентну підтримку Європейським Союзом, саме Україні. Ми надалі подвоюємо, потроюємо і будемо збільшувати нашу допомогу і посилювати співпрацю Європейського Союзу та України. Перший захід у регіональній всеукраїнській кампанії «Разом діємо, разом Європа» починається з Хмельницького. Він спрямований на підвищення рівня обізнаності та посилення співпраці з громадянським суспільством, каже комунікаційна координаторка представництва ЄС в Україні Мар'яна Камінська. Ця кампанія буде точно функціонувати протягом всього літа і заключний захід буде в Києві на початку серпня. Європейський Союз є одним з найбільших донорів України. Наразі фінансуємо 63 проєкти на всій території України, а разом з субгрантовими проєктами ця кількість сягає по 2000. Допомога громадянському суспільству та медіа вже перевищує 104 мільйони євро. З початком повномасштабного вторгнення проєкти Євросоюзу перепрофілювалися, каже директорка Департаменту інформаційної діяльності, культури, національності та релігії обласної військової адміністрації Інна Михайлова. Ці проекти вони більше спрямовані на те, аби допомогти нормальному існуванню і функціонуванню під час війни. Це передача великих генераторів, до прикладу, для наших великих лікарень, які забезпечують не тільки лікування наших цивільних людей, ВПО, яких стало набагато більше, а також і наших військових. Голова громадської організації «Кластер підприємців ВПО» Альона Коровська розповідає, минулого року реалізовували проєкт за підтримки Європейського Союзу. Ми розуміємо, що без підтримки Європейського Союзу нам буде дуже важко виграти цю війну. Ми, як релокований бізнес з Маріуполя, нам дуже важко тут виживати. І ЄС також підтримує і самий релокований бізнес. На фесті «Кластер» представляє оздоровчу терапію – стрільбу з лука. На сьогоднішній день без підтримки Європи нам було б дуже важко. В тому числі луки, стріли, мішені – це один з наших проєктів. За словами Мар'яни Камінської, далі такі фести організовуватимуть у Вінниці, Рівному та Черкасах. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.